На вулицях Бангкока з'являться 4 лапі вартові. Тайську столицю патрулюватимуть собаки. Вони вже пройшли тренування і навіть форму мають – жилети з прихованою камерою та мобільним інтернетом. Суворий погляд, синій жилет, а за зброю – камера. Ця команда чотирилапих під назвою Watch Dogs, що означає «сторожовий», буде стояти на варті нічного життя Бангкока. Здебільшого серед вуличного собачого патруля і пси вуличні. Ми думаємо, що бродячі собаки не вирізнятимуться у роботі від домашніх. Наша мета – саме переконати людей у тому, що вуличні пси можуть бути гарними нічними вартовими і служити у патрулях громад різних районів. Wi-Fi, 4G-інтернет, потужна батарея і камера в онлайн-режимі. З такими можливостями собаки патрулюватимуть місто. У будь-який час поліція Бангкока може зафіксувати сигнал чотирилапого помічника і знати, що відбувається на місці події. Ще поки що зарано говорити, наскільки практичними виявляться жилети з камерами. Ми насправді ще не знаємо, як вони працюватимуть і як вони триматимуться на собаках. Справа в тому, що камера може посунутися і відео буде не таким якісним, але усе це можна підкоригувати в ході роботи. Ідея залучити собак до патрулювання міста виникла у директора благодійного фонду для тварин. Відтепер вуличні собаки змінять статус бродячих на корисних. Наше головне завдання – довести, якою корисною може бути співпраця людини і собаки, і як вуличні чотирилапі можуть стати в нагоді громаді. Чотирилапі вартові не просто фіксуватимуть усе на камеру. Серед їхніх обов'язків ще й пильнувати за порядком і допомагати мирним громадянам. А от зловмисники хай начуваються. Собак регулярно тренуватимуть затримувати злочинців. Ганна Ільїних, новини телеканал Інтер.